Поліцейськими тепер і Кривий Ріг. Присягу там прийняли майже 500 правоохоронців. Привітати їх приїхали перші особи держави – міністр внутрішніх справ Арсен Аваков та голова Нацполіції Хатія Деканоїдзе, що обіцяли новим стражам порядку, чула Тетяна Полякова. Андрій сьогодні помітно нервує. Він вступає до лав поліцейських. Юнак воював на сході, отримав серйозне поранення та вже пройшов реабілітацію. За бойові заслуги у подарунок від міністра МВС Арсена Авакова отримав бінокль, аби не пропустив жодного злочинця. Починали ми з Донецького аеропорту, потім Краматорський аеропорт, Слав'янськ. Там війна, тут війна. Тобто нам тут також людям потрібен захист. Присягу нові поліцейські виголошують з ентузіазмом. Готувалися до цього дня понад 3 місяці. В рядах правоохоронців – майстри спорту, військові та колишні міліціонери. 20% з них – представниці прекрасної статі. Урочисто присягаю! Урочисто присягаю! Вірно служити українському народу! Вірно служити українському народу! Дотримуватися Конституції та законів України! Міністр МВС Арсен Аваков наголошує, для нових поліцейських зараз дуже важлива підтримка криворіжців. Каже, скоро стражі порядку на вулиці міста стане ще більше. Повторний набор в поліцію патрульну буде об'явлений в Кривому Розі, тому що тут нам поки цих сил недостатньо буде. І не тому, що город безпокійний, тому що рівень і кваліфікація порядку требують определеного кількості поліцейських на вулицях. Для превенції, для того, щоб збити волну наркоманії. А от голова Нацкомісії Хатія Деканоїдзе зазначає, в управлінні працюють над тим, щоб підвищити зарплати поліцейським та вдосконалити законодавчу базу. Обіцяє, зміни будуть відчутні. 31 мая ми вже завершимо першу волну реформ національної поліції України. Так, патрульна поліція – це дуже важлива частина, але ще у нас залишається огромна частина. Це кримінальна поліція, це образування поліцейських. Я впевнений, що це дасть положительні результати і безпечність наших жителів міста буде ще більше забезпечена. Майже кожен з поліцейських на присягу прийшов із групи підтримки. Ми дуже раді, що у нас є подружка така. Живемо успіхів. Якщо б не підтримка, мене б тут не було. Я сподіваюся, у нас все буде спокійно і дуже сподіваюся на підтримку людей. Дуже довго до цього йшли. Довгий дуже період був відбір, навчання, переживали. Кожен вечір все повторяли і вчили. Вже ввечері перші 60 екіпажів вийдуть на патрулювання. Тим часом нових поліцейських очікують в Лисичанську, Сєвєродонецьку та Маріуполі. Олена Медалюк, Тетяна Полякова, Віктор Степанов. Деталі.